Путін може припинити війну, якщо його непокоїть ситуація в Курській області Росії. Про це заявив радник Білого Дому з питань національної безпеки Джон Кірбі. Ну а сенатор-республіканець Лінсі Грем приїхав до Києва та зустрівся з Володимиром Зеленським, підтримав Україну і закликав, цитую, «надерти дупу Путіну». Новини з Курщини тим часом небагато, операція триває. За останніми даними, під контролем ЗСУ 44 населених пункти, статус ще 10 під питанням. У Кремлі, щоправда, дані применшують, говорять лише про 28 втрачених селищ. Як розцінювати події на Курщині і до яких наслідків і внутрішньополітичних, і воєнних може призвести операція? Детально поговоримо про це з Вадимом Галайчуком, народним депутатом, першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Пане Вадиме, вітаю вас. Доброго ранку, дякую за запрошення. Дякую, що погодилися. Доброго ранку. Отже, президент у своєму зверненні напередодні зазначив, що Росія отримує те, що розпочала на українській території. З вашої точки зору, чи відчують і росіяни, і їхнє керівництво цей удар? І в такому випадку, на які дії росіян чекати далі? Ми вже бачимо реакцію Кремля. Ми бачимо історичну реакцію так званих зе-блогерів. Тобто тих військових кореспондентів, які останніми днями, будемо так говорити, проявили дуже сильне занепокоєння тим, як відреагував Кремль і загалом військово-політичне керівництво Росії на, вже бачимо явно, дуже несподівану для Кремля. Так, пане Вадиме, чуєте мене? Там щось з картинкою трапилося трошки. Пане Вадиме, я нагадаю, що в нас на зв'язку пан Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. І з ними будемо говорити, говоримо точніше. Трошки так, трошки, пане Вадиме, чуєте мене зараз? Перепрошую, зв'язок. Нічого, це буває, так, це техніка. Добре. Так, у мене теж так виходить щоразу майже. А дивіться, ви продовжуйте, будь ласка, ви говорили цікаве. І президент Зеленський пояснював позицію України, пояснював плани України. Звичайно ж, Україна, на відміну від Росії, не має жодних планів окуповувати, утримувати, пред'являти якісь територіальні претензії до Росії, але ми маємо намір і маємо право з точки зору міжнародного права, з точки зору правила ведення війни, робити все необхідне для того, аби території ворога, який напав на Україну і проводить дуже активні бойові дії з цієї території, відчув, що його території теж є територіями бойових дій. І аби населення Росії, яке, як ми знаємо з різних опитувань суспільної думки, більше 80% до цих пір підтримують Путіна і його політику агресивну щодо України, аби їм теж стало зрозуміло, що війна це досить складна, досить неприємна річ, так? Для того, аби спрогнозувати процедура. Тобто те, що ходить по кругу, як то кажуть, повертається. І в даному випадку якраз Україна продемонструвала, по-перше, здатність проводити несподівані і досить ефективні, досить масштабні, це загальновійськова операція. Це не захід ДРГ, це не розвідка боєм, це повномасштабна військова операція, яка мала дуже чіткий план і успішно його реалізовує наразі. І от що цікаво, це реакція на ці дії наших західних партнерів. Фактично, ніхто не виступив проти таких дій. То як розцінювати зараз меседжі Заходу? Чому фактично від недопущення війни за межами України, так, перший меседж, ми перейшли до фактичної згоди з бойовими діями на Курщині? Скільки з самого початку цієї невиправданої агресивної війни весь цивілізований світ став на бік України, то і та форма ведення війни, яку Україна імплементує, тобто з дотриманням всіх
правил ведення війни з дотриманням статуту ООН, то весь цивілізований світ, ну і не має іншого, так би мовити, іншого виходу, як от підтримувати Україну, яка дотримується всіх міжнародного законодавства і всіх правил. А тому ми почули від наших партнерів, що, звичайно ж, Україна вільна у виборі тих засобів захисту, які їй необхідні, а наскільки ми знаємо, якраз територій, прикордонних територій, зокрема Курської області, по Україні регулярно наносилися удари артилерією, авіацією, які дуже шкодили Україні, які були направлені на те, аби здійснювати терор по відношенню до цивільного населення України. Тож, повторюся, згідно з статутом ООН, Україна має повне право вибирати, в тому числі, і такі інструменти, як бойові операції на території противника, для того, аби убезпечити себе від подальшої агресії і змусити агресора, дам так говорити, перепланувати свої дії, що він на зараз і робить. І наші партнери, бачимо, в цьому плані теж підтримують нас, прекрасно розуміючи нашу ситуацію і будучи добре обізнаними з тим, що Україна має на меті. Президент неодноразово наголошував і наголошує на дипломатичній роботі з західними партнерами, в пріоритеті дозвіл бити західною зброєю в глиб РФ. А на вашу думку, чи почують все ж прохання України і що потрібно зробити, якщо можна коротко? Вже досить тривалий час у нас ідуть інтенсивні такі перемовини з нашими партнерами. На превеликий жаль, в багатьох випадках ми, ну, будемо так говорити, поки що не знайшли повної підтримки щодо того, що Україна дійсно має повне право використовувати ту зброю, яка нам надана, як Україна вважає за потрібне, оскільки Україна продемонструвала, що завжди притримується правил ведення війни. Маємо успіхи, ми чули заяви, в тому числі і від вже новообраних очільників в державах-партнерів, стосовно того, що підтримують вони саму ідею, аби Україна використовувала західну зброю з певними обмеженнями, але ці обмеження якраз і стосувалися того, аби зробити все можливе для того, щоб не було, ну, таких інцидентів, де постраждали би цивільні об'єкти, для прикладу. Тобто тут, знову ж таки, демонструючи здатність планувати і втілювати в життя такі операції, як в Курській області, ми сподіваємося, це стане черговим поштовхом для того, аби більше наших партнерів дійсно погодились з тим, що це є не просто правом України, а є необхідністю для того, аби зупинити агресора. Пане Вадиме, дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову коротку, але змістовну. Це Вадим Галайчук, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Гарного вам дня за можливості. Дякую.